Подобного Паїсія Величковського, родимця полтавського, непересічна подія у духовному часопросторі Свято-Успенського кафедрального собору і всієї Полтави, оскільки своєю появою, котре акцентує увагу на постаті великого краянина. Наша земля має пишатися тим, що зродила святого, шанованого православною церквою. Наші люди мають пам'ятати, що тут ходив святий, і цей святий має стати духовним прикладом, прикладом духовного подвигу, прикладом духовної відповідальності за справу, якій віддано життя. Отож, до слова запрошую владику Федора. Дякую. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, всі гості нашого заходу. 28 листопада пам'ять преподобного Паїсія Величковського. Це день його упокоєння. 1722 року він народився в Полтаві. 1794 року у віці 72 роки преподобний старець упокоївся, проживши складне життя, але зробивши унікальний внесок у відродження взагалі духовного життя не тільки в Україні, а в Україні, Росії, Молдавії, Румунії і всього світу. Тому що преподобного старця нашого знають в усьому світі, це без перебільшення. Його автобіографія перекладена кількома мовами – англійська, румунська, італійська, французька і, звичайно, українська. І ось в 2014 році російський переклад з'явився, нарешті, автобіографії нашого преподобного старця. Чому ми шануємо його пам'ять і чому ми це пропагуємо серед, по-перше, земляків преподобного Паїсія, ну і, звичайно, серед всього нашого суспільства? Справа в тому, що на моє глибоке переконання, преподобний Паїсій не просто з'явився тут серед нас як святий, як угодник Божий. На моє глибоке переконання, він повернувся на свою батьківщину, тому що вийшов з неї, коли йому було 17 років, залишивши навчання в Києво-Могилянській академії заради чернецтва, заради спасіння душі, залишив свою малу батьківщину і пішов шукати собі духовного наставника і спасіння. Наставника не знайшов, але сам став наставником тисячі людей. І через століття преподобний Паїсій повернувся на свою малу батьківщину для того, щоб нас утверджувати у вірі. Пропагуючи його життя, його вчення, принципи, які він проповідував, ми не просто прославляємо святого, пишаючись, що він є нашим земляком, чи ми є його земляком. Пропагуючи його постать, розповідаючи про нього, вшановуючи його, ми хочемо, і я переконаний, що якраз преподобний Паїсій Величковський цього бажає, ми хочемо, щоб люди пізнали його життя, його особистість, і спілкуючись з ним на рівні пізнання цієї особистості, його подвигу, його переконань, його світогляду, ми брали б з нього приклад. Ми йшли шляхом спасіння душі. Я думаю, що заради цього він і повернувся на нашу полтавську землю, на свою батьківщину, яку він любив, хоча Бога любив, звичайно, більше усього на землі. Тому що залишив і матір свою, і батьківщину заради спасіння душі. І сьогодні преподобний Паїсій, я впевнений, бажає того, щоб ми вчилися від нього. Ми, якщо Бог благословить, плануємо, і вже ця справа ось вже йде до завершення, до 28 листопада видрукувати житіє преподобного Паїсія Величковського. І не просто житіє, його автобіографію, написану ним самим. На жаль, писати він почав цю працю на схилі літ, і тому він не встиг її дописати. Він дописав її до 24 років.
від народження і до 24 років. Він описував нашу Полтавщину, звичаї, він описував ті випадки, які були в нього в житті. Дуже цікава його розповідь. Він там розкривається не як, ну, часто ми читаємо в життях святих, і святі перед нами постають такими, ну, легендарними, недоторканими, можна сказати, навіть неживими. А в своїй автобіографії преподобний являє себе як справжня людина з немочами, він описує свої переживання, прикрі випадки і так далі. Для чого він писав цю автобіографію? Не для того, щоб його шанували. Він хотів, по-перше, розповісти історію свого чернечого братства, яке виникло чисельне, до 1000 ченців було при кінці його життя, яких він духовно окормлював. Він хотів розповісти їм історію чернечого братства свого, а без її засновника, цього брата, без його засновника неможлива історія. Він був засновником чернечої громади. І в цьому житті він якраз намагався навчити ченців і всіх, хто буде читати це життя, цю автобіографію, вчити любові до Бога, вчити боротьби, яку він сам пройшов. Вчив не впадати у віччя, якщо щось не виходить на шляху до спасіння. Тобто все це, всі наші заходи спрямовані на те, щоб ми вчилися духовному життю і думали про вічне блаженне життя в Бозі. Бо від нього ніхто нікуди не дінеться, навіть якщо він не вірить у вічне життя за гробом, то це не залежить від людини. Віриш ти це чи не віриш? Так, як ми можемо відкидати закон земного тяжіння, сказати, так, я не вірю, що він є. Ну, можеш скочити з даху, побачиш, що він є. Так само і вічне життя. Можна в нього не вірити, але воно є. І преподобний Паїсій Величковський, турбуючись про своїх земляків, яких він любить, сьогодні з нами своїм життям, своїм повчанням і вчить нас, як нам спрямовуватися до вічного блаженного життя з Богом. Тому сьогодні ми вам представляємо унікальну ікону, аналогів якій немає, це абсолютно нова ікона. Мені здається, що це започатковано взагалі продовжено традицію українського бароко в сакральному мистецтві. Але ця ікона вже, якби, всі написи зроблені українською мовою. Тобто це вже новий етап, нова віха в історії Української православної церкви. І ми сьогодні звершимо свячення цієї ікони. А 29 листопада я всіх вас запрошую на святкове богослужіння в наш собор. Літургію очолить святіший патріарх Філарет. О 10-й годині вона розпочнеться. Ну, а о 17-й годині в театрі буде урочистий захід. Тому всім дякую, хто прийшов на це дійство сьогодні. Дякую Сергію Козлову, бо це його коштом, його стараннями споруджено цю святу ікону. І зроблено великий внесок в пропагування, скажімо так, культивування пошани до нашого земляка, родимця полтавського, тобто полтавця, про що він неодноразово писав і нагадував завжди про це, преподобного Паїсія Величковського. Коли ми говоримо про преподобного Паїсія Величковського, то про час його народження, місце і родину нічого вигадувати не треба. Він зріс на потужному полтавському ґрунті. Він виріс у сім'ї, яка віддала своє життя, свої духовні зусилля тому, щоб постав ось цей храм. Правда, тоді ще дерев'яний. Тому що прадід, дід, батько і старший брат майбутнього Паїсія Величковського, нашого святого, а народженого і охрещеного Петром, були пресвітерами Соборної Полтавської церкви. Його дід відомий усім філологам, українознавцям, як видатний бароковий поет, перекладач, як священик Соборної Полтавської церкви Іван Величковський, автор двох збірок цікавої, надзвичайно вигадливої і мудрої, глибокої християнської барокової поезії «Зигар з полузигарком» і «Млеко отовці пастиво належної». Поет, який віддав себе служінню Богові і полтавцям.
поет, який сформував ідеал прекрасного, поет, який виховав ще ці кілька поколінь священників. Власне, треба говорити не тільки про Івана Величковського поета, але і про його сина Івана Івановича, означуємо його як Іван Величковський II, ще один священник у Соборній Полтавській Успенській церкві, і старший брат, який і виховував самого Паїсія Величковського, бо той осиротів дуже рано, народився у 1722 році, а батько його помер у 1726 році. Мати сподівалася на те, що Петро, наділений неймовірними талантами, дитина добитлива, розумна, глибока, чемна, буде продовжувати родинну традицію. І навіть залучила до підтримки, для того, щоб йому залишили в спадок парафію саме тут, залучила відомих, знаних і впливових полтавців. І, власне, митрополит, який вислухав прохання Ірини Величковської, сказав, що гарний хлопець, і буде тобі спадкоємцем, тільки вчися. І він вчився, але більше шукав духовного наставництва. І Ірина Величковська залишилася сама, бо провела свого сина, юнака, до Решетилівки, який шукав себе, шукав духовного спасіння, шукав духовного наставництва, і прийняла його вибір. І залишилася, власне, сама, і з віком прийняла постриг і спасалася, як і її сестра, у Великоподощанському монастирі. Ми знаємо про те, що черницею була і бабуся Паїсія Величковського. У нього не було дітей своїх, але скільки дітей його духовних. Люди, які кормилися його особистим прикладом і його добротолюбієм, книгою, перекладеною старослов'янською мовою з грецької, святоотецькою книгою, яка стала повчанням і прикладом для людей у 18, 19 і 20 століттях. Він дуже цікавий письменник. Дуже люблю його послання братії на Сінокіс, де відчуття прекрасного у слові і вміння передати красу природи, красу людських стосунків, красу праці заради користі і заради людей звучить надзвичайно виразно. Але можна сказати, що якась духовна родинність і кровна спадкоємність все-таки продовжується. Тому що уже на початку ХХ століття, а точніше в 1909 році, Олександр Величковський, ніжинський священник, напевно, представник оцього славного роду, зберіг книжку свого прапрапрапрадіда і повернув її нащадкам. І він завжди пам'ятав, чийого він корення і чийого він усердя. Ось про яку людину і про який видатний рід ми маємо сьогодні згадувати. Тому що без їхнього прикладу і без оцього полтавського духовного коріння, напевно, що постать Паїсія Величковського була б неповною. І він такий, який зробили його попередники, кровні і духовні. Власне, тепер до слова я запрошую Сергія Валерійовича Козлова, осердям і клопотанням і коштами якого з'явилася ця ікона. Прошу. П'ять років тому мені довелося долучитися до створення ікони Паїсія Величковського, яка зараз у нас є в соборі, яка освячена патріархом України, в яку вмонтовані мощі. І от 5 років тому я вивчив всі можливі ікони, які на сьогодні взагалі існують. І побачив про те, що ікони тільки існують в портретному вигляді. І ось уже рік тому з'явилось таке бажання, коли я вже прочитав «Життя Паїсія Величковського», почав його вивчати більше,
рік тому після святкувань Паїсія Величковського 28 листопада у 2014 році, вже десь близько десь до січня, з'явилась така ідея, що потрібно, щоб була ікона життя Паїсія Величковського. Так як у більшості святих, відомих нам всім, є ікона життя Паїсія, де показані в клеймах, сюжетах, їхні головні життєві шляхи. Прийшлося попрацювати, зробити до десятка ескізів, так як я це міг зробити, тому що я, ну, якби в уяві, по суті, довелося мені створити цю ікону. І вже на початку літа я дуже дякую, що звернувся я до владики Федора, нашого архієпископа, з цією ідеєю створення ікони, і він дав мені благословення. Благословення на те, щоб продовжити працю по виготовленні такої ікони. Ну, ви знаєте, вчора я собі дав слово про те, що, мабуть, я більше не буду створювати ікони. Ну, створювати, тобто, ви розумієте, ну, будувати їх, так? Тому що це дуже велике випробування, я вам скажу. Взагалі тяжко. Тяжко. Приходилось навіть звертатися до Господа про те, щоб давав сили на це. Ну і вона збудована в паперових ескізах. Останній ескіз благословив владика. Все, ми вирішили, що там повинно бути 6 клей, які будуть говорити про життя Паїсія Величковського. Під кожним клеймом, сюжетом є підписи, які ви зможете прочитати нашою рідною українською мовою. І вже влітку я почав шукати іконописця. Звичайно, хотілося знайти іконописця в Полтаві. На жаль, сьогодні до нас не змогли прийти ті люди, які пишуть ікони, але вони не можуть і навіть сьогодні назвати себе іконописцями. І я колись, ну, просив написати фахівця, художника ікону, то до 3 звертався, і кожен із них сказав: ні, я не іконописець. Щоб стати іконописцем, треба бути дуже віручою людиною. Підходить до ікони, до її написання тільки з вірою і Господом, і постійно в молитвах, постійно думати про це, тобто жити цим. І кожен такий художник говорить, що ні, я не іконописець. Ну і все ж таки мені вдалося знайти людину, яка змогла б написати цю ікону. Звичайно, саме головне вас всіх цікавить, хто її написав. Але ось з дозволу владики, і сам я також прийняв рішення про те, що на сьогодні, нехай це буде поки що в таємниці, ми повинні пережити трішки час, і потім те ім'я ви його почуєте, я думаю. Людина, яка постійно працює з іконами, їх реставрує, має високий фах, навчався іконописець в Москві, в Санкт-Петербурзі. Більше 10 років пропрацював на церкви в Росії. Тобто робив фахові реставраційні роботи. Зараз живе в Полтаві, і це дуже добре, що в Полтаві такі є люди, які можуть писати ікони. На сьогодні я знаю десь приблизно таких 5 осіб, які творять їх. Це дуже добре. Часів життя Паїсія Величковського. Вона виконана в афонському та українському барочному стилі. Якраз в той час ікони в Україні так і писалися. Сама вона не має яскравого вигляду, тому що ікона – це дійсно не картина. Посередині стоїть постать Паїсія Величковського, і з лівої частини, верху,
має напис «Життя святого преподобного Паїсія Величковського, родинця Полтавського». Дійсно, мені хотілося іще раз навіть на іконі, ось, щоб цей напис був. Я запитував Володимира, чи може бути таке. Дійсно, я дуже вдячний, що духовенство приймає іменно цей напис. Ще раз, який підтверджуватиме, що він родинець є Полтавський. В першому клейму ви також побачите ту першу дерев'яну церкву, яка згадується іще з 1695 року. Цей сам сюжет був взятий із картини Сергія Васильківського. Да, Сергія Васильківського. Картина є ним написана «Ярмарок в Полтаві». І ось там є це зображення цієї церкви. Тобто це якраз та церква, яка ось є на іконі. Звідти і вийшов сам Паїсій Величковський в 17 років. Тут також є свідчення написи про це. Ну і його головні такі сюжети – це те, що на Святій Горі Афон він перебував, заснував Свято-Іллінський скит, переклав Святі Писання, святих отців, добротолюбі, ось він сидить і займається цією працею. Він вів велику переписку із нашим українським січовим козацтвом. Це також свідчить тут на іконі. Я думаю, що це дійсно треба було показати про те, що він підтримував Україну і козацтво. Помер в Іллінському скиті. Показано в Нямецькому монастирі. І ось Нямецький монастир тут зображений. Повернувся до нас в Полтаву, в нашу вже сучасну Успенський собор у 2012 році у вигляді ікони, яку піднімають ангели до небес. Я думаю, що ця ікона, ну, вона якраз показує все те житіє головне Паїсія Величковського. Дуже було б добре, якщо її з часом будуть копіювати, розповсюджувати для того, щоб якомога більше людей змогло побачити і знати Паїсія Величковського. А я думаю, подивившись на ікону, той, хто не читав «Життя», я думаю, що зразу захоче прочитати, тому що ми, полтавці, повинні знати. Угодників твоїх ти не відчуваєш.